В нашому магазині є новинка – сталеві печі від компанії Бокар. Бокар – це українська компанія, яка стрімко набирає оборотів і створює класні продукти. Особливість цих продуктів в тому – корпус повністю сталевий. Колір фасадів печі можна вибирати. Ви можете створити свій унікальний колір. Склокераміка Шатробокс, вона витримує температуру 760 градусів. Сертифікат Екодизайн, вони відповідають цим вимогам. Кераміка власного виробництва запатентована. Продукт український, гарантія 5 років від виробника. Цей продукт вартий вашої уваги. Магазин камінів, Львів, вулиця Трускавецька, 2Б. Заходьте в магазин.